У понеділок центри масової вакцинації чекають на одеситів. 21 червня до вже звичних точок торговельного центру «Фонтан Скай» у Семафорному провулку, центру «Мегадом» на Толбухіна та ТРЦ «Сім'я» на Семена Палія додасться ще один – на Михайлівській площі 10 у середній школі номер 1. Вони всі працюватимуть з 9 ранку до 17 години. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код і мобільний телефон. Вакцинація проводитиметься китайським препаратом «Коронавак». Також тривають вакцинації та ревакцинація у стаціонарних пунктах щеплень.